Ціни шахедів та ракети стали ще мобільніші. Військам ППО передала команда міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу, потужні джипи та прожектори. Тепер мисливці на ворожі літальні апарати зможуть ще краще захищати небо над Вінниччиною та критичну інфраструктуру. В Кришопільській громаді монтують банно-пральні комплекси та відправляють їх на фронт. Черговий чекають охоронці неба. Комплекс універсальний. Розділений на дві зони. Буде лазня з чотирма душовими. В іншій – пральна машина та сушарка. Лазня утеплена, обладнана двома генераторами, баком на тонну води, яку гріють два бойлери. Помитись, поголитись, випрати та висушити речі зможуть 50 чоловік. Такі лазні пральні з початку війни передають на передову в рамках роботи гуманітарного штабу. Це не є якимось засобом ураження противника, але дуже сильно впливає на морально-психологічний стан людей. Тому що людей треба і помити, і обігріти, і дати час відпочити. Якась зручність така, яка має бути. І випрати, і посушити, і звичайно. А з другого боку, це і здоров'я бійця. Тому що... Особливо в зимовий період. Разом з мобільним комплексом до захисників їде і бойове авто. Hyundai пройшов техобслуговування та готовий виконувати свою роль. Це вже третя машина, яку передає захисникам гуманітарний штаб від Крижопільської громади. У багажнику приємний бонус для бійців – кілька комплектів для ремонту автомобіля. А ще, кажуть, купують лише автівки, які замовляють самі військові. Ми заміняли повністю акумулятор, подивилися до двигуна, зробили масла, фільтра, замінили повний, як то кажуть, капітальний ремонт пройшла. ТО можна назвати, да. Бо ми навіть і ходову робили, там салінблоки, речахи. Херсон знову під щільним вогнем ворога. Внаслідок ранкового обстрілу троє людей поранено. Їх госпіталізовано. Одна з поранених – жінка, знаходиться у тяжкому стані. Є постраждалі через нічну атаку РФ і на Миколаївщині. Було три прильоти попередньо балістикою в Степівській громаді. Також там був чи то збитий, чи влучив відкриту місцевість шахіди, два штуки. Також були прильоти два в місті Миколаїв, в одному з районів, скажімо так, індустріальному, там без жертв. На зараз відомо, інформація уточнюється, бо трохи різниця. На даний момент дві особи цивільні загинули, одна поранена. Також військові РФ балістичними та зенітними ракетами обстрілювали Донецьку, Сумську, Дніпропетровську та Запорізьку області. Ворог запустив 17 повітряних цілей. Це балістичні ракети, безумовно, це балістика, от, що є особливістю цієї атаки. Іскандер-М ракети, які у кількості 5 одиниць полетіли по різних об'єктах, цивільних об'єктах, інфраструктурних і так далі. Крім того, ворог продавав ще ракетами авіаційними, тобто ракетою Х-59, також зенітними керованими С-300, яка теж летить по балістичній траєкторії. Сили ППО знищили три шахеди та одну ракету Х-59. Багі, бойові машини піхоти, генератори та дрони передали на фронт вінницькі та одеські волонтери. Багі зроблені зі старих «Жигулі», ними підвозять боєкомплекти, евакуюють поранених та знищують танки. Ми співпрацюємо з ОК «Південь», і оперативне командування вже саме вирішує, в які бригади, в які підрозділи чи військові частини це потрібніше. Вони самі розуміють обстановку і забезпеченість підрозділів. За останні півроку волонтери вже відправили 35 багі, ще 15 скоро теж будуть на ходу. Загалом на фронт відвезли понад 20 одиниць техніки, а також їжу та буржуйки. Харківські хокеїсти у Вінниці готуються до всеукраїнського чемпіонату. Вже майже рік, як професійний клуб «Берсерки» займається тут, бо у рідному місті льодові арени окупанти зруйнували ракетами. Свій перший професійний сезон харків'яни не дограли через повномасштабне вторгнення. Щоб зберегти клуб, тренувались у різних містах і шукали постійну базу. До Вінниці перемістилась не лише основна команда, а й молоде покоління.
звикли до міста, пристосувалися. Ми віддали їх до місцевої школи. Вони ходять в один клас, 26-ту школу. Дуже хочу подякувати директору цієї школи за те, що прийняла хлопців. І хлопці мають змогу і навчатися, і тренуватися. Спортсменів забезпечили проживанням і харчуванням. Більш того, Вінницьку арену вдалося сертифікувати для проведення чемпіонатів. Склад команди на 80% харків'яни. До себе взяли і вінницьких гравців. На воротах тепер місцевий Назарій Сушак. Повірили в мене і дали мені можливість грати. Я надзвичайно задоволений, тому що останній раз, коли в нашому місті була професійна хокейна команда, це було надзвичайно давно. Якщо я не помиляюсь, це були гайдамаки, і це було ще у далекому, чи 2008, чи 2007 році. Я надзвичайно щасливий, що нарешті в нас є можливість тренуватися і грати, і що нарешті у Вінниці з'явився професійний хокейний колектив. Гачком затягує петлю. Цей килимок для оборонців. В'язальниця Тетяна Малишева намагається бути потрібною та волонтерити. Під час окупації Херсонщини вона змогла виїхати на підконтрольну Україні територію. Вінниця її прихистила. Дома сидиш і душа болить, що нічого не робиш. Як можна сидіти вдома, я не знаю. Щось треба допомагати якось. За тиждень я до 10 можу вив'язати, якщо в мене є. Саме основна робота – це нарізати оці клубки. Працює на перемогу і Таїсія Єльнікова із Сєвєродонецька. За тиждень для оборонців жінка встигає зв'язати до 3 пар теплих шкарпеток. Спицями в'яжу, набираю петельки. Як зазвичай носочки в'яжуть, так резинку, там п'яточку вив'язую. Пишу на них розмір та кладу туди якусь цукерочку, щоб приємно було хлопцям. Хочеться, щоб скоріше була перемога, тому ми робимо все, що можемо. Пишаються майстрині і власною розробкою нашоломників. Спеціальну сіточку в'яже Інна Черемісова з Миколаєва. Вона повинна бути не менше 90 см в об'ємі, не коротше 23 см по длині. Вот готовая, вот она готовая. Вот такие вот сеточки, вот они уже, вот девочки ее уже обвязали. Півтисячі шкарпеток, сотні нашоломників і десятки теплих килимків. Все передають на фронт. Матеріали майстриням приносять вінничани. Просимо всіх небайдужих приносити нам, передавати в бібліотеку на космонавтів 63 нитки. Різні, незважаючи на те, що вовняні це, чи синтетичні, чи муліне, чи якісь іще, ми всім їм надамо друге життя, мішковина, різні тканини. Космічний вигляд і надможливості – це все про костюми рятувальників, які здатні витримувати високі температури. Захисну екіпіровку для українських рятувальників шиють на підприємстві «Пірена», яке через війну переїхало до Вінниці із Сєвєродонецька. У швейному цеху поряд із місцевими майстринями і переселенки. Людмила Кочерова із Кремінної Луганської області працює вже 4 місяці. Для нас це допомога дуже велика. Сидіти вдома я теж не могла. Коли я дізналася, що тут шиють костюми рятувальникам, я навіть не думаючи пішла сюди. Це зараз цех укомплектований обладнанням. А у 2014-му із тоді окупованого Сєвєродонецька до Вінниці доїхали лише залишки колись потужного підприємства, яке знищили загарбники. Майже повністю розграбували всі наші приміщення. Це важке рішення було щодо виїзду. Ми намагалися вірити, що все-таки зараз має щось відбутися і нас звільнять. Але час йшов, варіантів ставало все менше і менше. Ми визначилися щодо Вінниці, тому що тут була величезна підтримка, неочікувана для нас. Зараз підприємство розвивається та робить захист для рятувальників під час ліквідації катастроф на газогонах, нафтопроводах та АЗС. З особливостями унікальної амуніції знайомлять міського голову.
1200 градусів ночі забезпечуємо. 5 хвилин. 5 хвилин. А що за 5 хвилин? Наприклад, зайти, перекрити, витягнути якесь обладнання, чи устранити якусь неполадку, чи може когось витягнути. Зовнішній матеріал виробляється з сталі, то це тканина, але вона створюється такого сталі. А яка вага є? Приблизно 20 кг. 20 кг сталі. Це ще на собі, це треба таке поносити. Давши прихисток бізнесу переселенцю у Вінниці, міська влада підтримала підприємство і дотепер залишається його надійним партнером. А наше завдання – допомагати всьому, щоб люди могли забезпечити і собі роботу, і щоб ці підприємства створили робочі місця. І важливо, що? Щоб ми всі працюємо в цілому на економіку, в тому числі на нашу перемогу. У планах підприємства відновлення експорту. Вивести на світовий ринок планують і унікальну каску власного виробництва.